Глава зовнішньополітичної служби Євросоюзу Жозеп Борель заявив, в апокаліптичні времена живемо, що ЄС не виконує власних планів постачання Україні артилерійських снарядів не тому, що Україні ЄС не вистачає виробничих потужностей, а тому, що вони експортують снаряди до інших країн. Нагадаємо, що минулого року ЄС пообіцяв до березня надати Україні 1 мільйон снарядів. Але насправді може виконати цю обіцянку лише наполовину. Тому деякі країни ЄС, зокрема Чехія, пропонують закупити снаряди для України за межами Союзу. Але перебуваючи у Варшаві, Борель вважає, що краще нехай країни ЄС домовляться із своїми клієнтами та перенаправлять продукцію до України. Тобто кращий спосіб – це спробувати сказати іншим. Будь ласка, зачекайте. Ви ж не воюєте. Ви можете почекати кілька місяців і не складувати ці снаряди на своїх базах. Найкраще перенаправити цю продукцію в Україну. Це політичне рішення, яке мають ухвалити країни Союзу, додав Борель. В першу чергу, сьогодні Авдіївка є одним із потужних центрів, який є символом якраз мужності наших воїнів. Це Авдіївка має військово-політичне значення для того, що ми тримаємо нашу землю, нашу територію і конкретно місто, де дійсно ворог конструює основні зусилля для захоплення по вказівці Путіна. Тут не саме місто надважливо, це само собою, тому що це Україна. А те, що Путін поставив якраз основне завдання захопити, щоб це було знаково до виборів, що він здійснює наступальні операції, має конкретні успіхи. Мало того, доказ цього він і на прес-конференціях, і крайній раз 3 дні назад навіть вказував, які пів вулиці, пів будинку захоплено представниками Збройних Російської Федерації. Наскільки опустився до команди розводу, що вже розказує якісь там позиції, чи вони правдиві чи ні, але коментує навіть таку ситуацію. Тому для нас має значення, що ми тримаємо місто, що Путін не має тут успіху, особисто його армія також. З іншого боку, надважлива складова – це те, що тут велика концентрація військ, що нам надзвичайно складно приходиться вести боротьбу. Сьогодні буквально за кожне півметра. От, і величезні сили згенеровані. Але ці сили – це і міста концентрації ворога, де ми наносимо потужні удари, де вони переміщають велику кількість збройних сил, перш за все військової техніки, живої сили, ракетних систем. Ми постійно нищимо більшу частину, що має ворог на втрат, це на Авдіївському напрямку. 400, 450, 350 осіб щоденно, скільки ж поранених. Всього за день біля тисячі. От тому в даній ситуації ще завдання знищити резерви ворога, підірвати його обороноздатність, а на протязі декількох місяців це декілька сот тисяч вбитих і поранених. Це потужний підрив всіх видів збройних сил. І не тільки мобілізованих, цих якби мобіків непідготованих, але й повітряно-десантні війська, найманців, відповідно, морська піхота, вагнерівці, які туди прибули. Тобто це завдання виконується під Авдіївку, і я думаю, що воно виконується з честю. Те, що дійсно вони намагаються заходити уже в окремій вулиці, воно вже попередньо дають інформацію деякі джерела, але питання стоїть в конкретних дійсно сотнях метрів, 2-3 вулиці, де вони намагалися пройти, спочатку через каналізаційні труби. Вчора просунулися декілька сот метрів, 2 вулиці, вони так в форматі маневру, перемінно то вони просуваються, то ми їх відбиваємо назад, він катується. Дорога, яка є дорогою життя, як ми говоримо, вона дійсно надважлива, вона не захоплена ворогом, а знаходиться під вогневим контролем і українських, але і російських військ. Там іде потужний обстріл, прориватися до наших бійців, щоб доставити боєприпаси і озброєння, дуже тяжко. Але ми тримаємо і цей якраз логістичний вузол. Я думаю, що на сьогоднішній день поки недоцільно ставити питання про відхід з міста. Коли ми маємо боєприпаси, маємо відповідно можливості хоч частково доставки, ми можемо виконати завдання нищити ворога і далі, маючи більш потужний укріп позиції, чи ворог. Він рухається не з укріп позиції, ні, йому треба наступати. Наступати на місто, на Авдіївський відповідно комбінат, на промзону. Це надзвичайно складно. Як правило, ми говоримо, що 1 до 5, 1 до 8 гинуть їхні воїни. Тому в даний момент, коли ми матимемо ще можливість триматись, знищувати його, виконувати на сьогоднішній день своє завдання, підривати його
обороноздатність і особливо особовий стан. Дякую, пан Микола. Друге питання. Наступне питання, перепрошую, пане генерал. Міністерство оборони України сказало таке: ми не маємо багато часу, маючи на увазі, що треба нарешті ухвалити закон про мобілізацію. Що таке «не маємо багато часу»? Це що означає, що у нас слабка позиція на фронті? І якщо ще протримається місяць-два, така ситуація, коли ротацію не можна провести, то ми можемо почати відступати? Чи що це означає, що ми не маємо, Міністерство оборони каже, не маємо багато часу? Ну, в першу чергу, не єдина мобілізація, тому що сьогодні питання стоїть про боєприпаси, а високотехнологічну зброю, а це той пакет, який повинен забезпечений бути поряд з мобілізацією. В першу чергу, мобілізація, якщо ми говоримо не закон, закон – це бумажка. Сьогодні закону достатньо, як правило. Може деякі тільки внести корективи. Це зрозуміло, згенерувати кращі сили, які є в наших воєнізованих формуваннях. Це люди, які приймали присягу захищати батьківщину. Раз. Це, відповідно, ті люди, які мають форму, які мають статут, які готові вести, ну, якщо не прямо бойові вже дії, ну, фактично і морально, і психологічно, і в плані формату військового готовність є. Змобілізувати частину ресурсів, як робили при великих війнах, це свята справа. Вони під зброєю, під присягою, і я думаю, що до 200 тисяч якраз цих формувань має бути швидко, на протязі місяця-півтора. Це може бути ротація, раз, і доповнення військ, два. Друга частина – це ті службовці, які дійсно також можуть піти на фронт. Не гуляти тут по Києву і дивитися, що ще тут можна або заремонтувати, або поміняти, або десь зняти. А дійсно, молоді хлопці, які повинні пройти підготовку і формувати позицію, тому що вони держслужбовці, приймали присягу на вірність державі. Третя ситуація – це цільові підготовки якраз наших воїнів. Це з числа нових мобілізованих, але по конкретним спеціальностям. Якщо ми говоримо мільйон дронів, то треба десь біля 300 тисяч операторів дронів, а це айтішники, які можуть бути мобілізовані, навчені і швидко вступити в конкретний вже технологічний бій. Це точно так же по іншим спеціальностям. Це вже цільова підготовка, але способом і якраз рекрутингу, і способом призиву, але цільового призиву. Тоді якраз процес піде. Перша якраз хвиля, яка військовиків і правоохоронці, які готові, вони швидко можуть піти, тому що вже згруповані, тільки провести до навчання боєзнавження. Друга частина, дійсно, тих, які прийняли присягу на вірність батьківщині і вже також мають і статус, і мотивацію, але швидко готуються, 2-3 місяці. Третя частина – те, що ми говоримо, ті вже мобілізовані призовники, які йдуть за цільовими контрактами. Оце якраз той формат, який забезпечить швидкий вихід ситуації. Але при цьому потрібно добитися за цей період, як ми робимо, Європа зараз має вже фон. По-перше, отримання збройної техніки. 28 країн надають і будуть надавати раз. Друга ситуація – фонд підтримки України 8-5 мільярдів, а зараз питання вже стоїть Борозу, і якраз Барель говорить, що 20 мільярдів. Закупити за кордоном швидко два – це боєприпаси, в першу чергу, військову техніку, зброю всіх типів – радянських, натівських, тому подібне. Добитися, щоб все-таки це питання, а ми вели переговори неофіційні з республіканцями, демократами, щоб цей блок був виділений в лютому, максимум в березні – 3. Це те, що поповнить наші ресурси високотехнологічної зброї F-16, атакамси, бомби керованої дії на 150 кілометрів, радіолокаційні системи, це електронні щити проти ракет, шахедів, проти всього, що летить і до нас на міста, включаючи Київ, Львів, і на фронт наших бійців, і зрозуміло зміна стратегії ведення війни. Це основа основ, це останнє, саме основне. Це той порох, про який говорив Залужний. В деякій мірі це сказав в своєму інтерв'ю. Оцей комплексний підхід, а не просто бігом мобілізації, це нічого не вирішує. Треба дійсно глибоко подивитися, як її провести, без напрямку, без репресій, прямо підкреслюю, репресії приведуть до проблем в суспільстві протистоянні. Уже намагалися в деякій мірі провести кадри ротації, так, не порадившись, або з кондачка запустити інформацію. Це приводить до розбалансування, до протистояння серед військових, а це дуже важливо, або недовіра, або втрати, наприклад, лідера, а там це для військових надважливо. І в політичному секторі тут, як право, президент повинен бути консолідатором всіх сил. І цивільних, і військових. В тому числі мобілізації. А не погрожують. Пане генерале, перепрошую. Цього не може бути.